1 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць. Що тернополяни побажали нашим військовим? Дивіться на відео. Чесно кажучи, я хотіла б їм побажати якнайшвидше повернутися до своїх рідних. І хотіла б подякувати їм за те, що вони насправді для нас роблять, оскільки те, що я гуляю, чи те, що кожен із цих людей, місцевих жителів, чи, наприклад, до цього міста, просто тут може спокійно насолоджуватися життям, це насамперед їхня заслуга. І було б дуже класно, якби люди розуміли, вклад кожного військового, кожної військової, що захищають нашу країну не лише на окремих напрямках, загалом. Я вважаю, тил був би набагато надійніший і вклад кожного, він був би значно помітніший. Спокою, щоб вже це все закінчилося. І захисники прийшли додому, сіли з людьми за стіл і по-людськи відсвяткували своє свято. Щоб якнайшвидше повернулися. Обов'язково. Це вже далі нема куди. Дорогі наші захисники та захисниці, хочу щиро вас привітати з вашим днем, з вашим святом. Я впевнена, що багато в кого з вас закрадається думка про те, що тил не цінує вашої зараз праці. Насправді, тил зараз вас дуже цінує, кожного, зокрема. Ми думаємо про вас, кожен на своєму фронті волонтерить і приймає активну участь в тому, щоб допомогти вам. Ми цінуємо, любимо і чекаємо вас з нетерпінням. Подякувати за те, що боронять нашу країну, за те, що стоять за нею, відвойовують. Щоб до кінця це все робилось, бо переможе Україна. В першу чергу хочеться максимально підтримати, тому що вони надзвичайні люди і вони все роблять раді нас, раді наших діток, нашого майбутнього. І максимальних сил, удачі, всевеличної, все, якої Бог дає сили, щоб була на боці наших воїнів і швидкої перемоги. Хочу привітати всіх захисників, так і я теж знаходився рік на бойових діях. Я розумію, як це тяжко, розумію, як це психологічно, морально, фізично. Ще не знати, скільки ця війна буде, я би їх просто. Саме головне – це витримки. Головне – витримки, наснаги і все. Вернулись додому, всі здорові, живі. Я так зараз, вибачте мене, дивилась на оці, хто загинув, то неможливо. Я старша людина і неможливо наблюдати за цим. Вибачайте мене. А тільки бажаю всім здоров'я, миру, перемоги.